Цього тижня американська компанія Microsoft на короткий період випередила Apple як найцінніша компанія в світі. Це вперше сталося з 2021 року, оскільки акції виробника iPhone показали погані результати через занепокоєння щодо попиту. За останній час акції Microsoft різко зросли завдяки компанії штучного інтелекту DePy, яка займає провідну позицію у сфері генеративного штучного інтелекту за рахунок інвестицій у виробника генеративного штучного інтелекту чатучаджипіт. Вважається, що Microsoft невдовзі перегонить Apple, оскільки розвивається швидше і має більше переваг від генеративної революції. У той же час Apple бореться зі зменшенням попиту.